Понад 13 кілометрів автошляхів відремонтовано капітально, а у межах експлуатаційного ремонту – 256 кілометрів. Служба місцевих автодоріг Закарпаття підбила підсумки роботи за 2023 рік. У їх обслуговуванні з усієї місцевої мережі автошляхів краю протяжністю майже 2400 кілометрів – 70%. Активно до фінансування долучилося 40 територіальних громад. У п'ятірці найактивніших це були Мукачівська територіальна громада, Великолучківська, Нересницька, Кольчинська та Єршавська територіальні громади. Три мости протяжністю майже 200 метрів відремонтували. Щоправда, потреба у їх відновленні чимала. Експерти після обстеження всіх штучних споруд, а їх загалом у краї 869, визнали аварійними 12. Для їх відновлення, каже Ростислав Пріцак, треба орієнтовно 897 мільйонів гривень. На сьогоднішній день непідйомні для обласного та місцевих бюджетів. Тому для відновлення цих 12 мостів нами підготовлено документацію та направлено на розгляд регіональної комісії з питань ТПТНС. За висновками комісії буде підготовлено документи та направлено до Кабінету міністрів України, аби винайти можливість для виділення коштів з Державного резервного фонду. Якщо минулоріч загалом 600 мільйонів гривень з усіх фондів виділили на дороги, то у 2024 році кошти з дорожнього фонду для утримання доріг місцевого значення пішли на оборону країни. З обласного бюджету виділили 40 мільйонів гривень для забезпечення проїзду, уникнення аварійності у зимовий період тощо. Цієї суми недостатньо, адже капремонт кілометра дороги сягає 30 мільйонів гривень. Для відновлення всієї мережі не вистачить і 5-7 мільярдів гривень, зауважив Ростислав Пріцак. Щоб попередити можливі спекуляції, так як це відбулося в минулому році з відповідним одним проєктом «Ясеня-Чорна Тиса», повідомляємо, що найближчим часом службою місцевих автомобільних доріг, відповідно до чинного законодавства, буде оголошено закупівлю, тобто відкриті торги на послуги з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення Мукачівського району, незважаючи на відсутність фінансування з дорожнього фонду. Очільник служби місцевих автодоріг пояснює, цитуємо, «Це потрібно для забезпечення виконання статутних завдань підприємства Закону України про публічні закупівлі та інших нормативно-правових актів». Чому саме зараз оголошуються ці відповідні відкриті торги? Тому що термін дії договору, підписаний з підрядником для утримання цього району, закінчується 31 березня поточного року. Сума, що буде визначена для торгів, а це орієнтовно 400 мільйонів гривень, це загальна потреба для утримання та ремонту району в цілому, тобто очікувана вартість послуг. Так, фінансування для цього немає, але відповідно до законодавства ми, як відповідальна структура, не можемо дороги району залишити без підрядної організації. Закарпаття долучиться також до будівництва укріплення та фортифікаційних споруд на прифронтових територіях у місцях, визначених урядом. Локації відомі, обстежені, наразі виготовляють проєктно-кошторисну документацію, далі підписання договору на виконання робіт.